Учора Центральна виборча комісія, виконуючи рішення суду, постановила зареєструвати кандидатами у народні депутати російського пропагандиста Анатолія Шарія і голову адміністрації Януковича Андрія Клюєва, який безпосередньо причетний до кривавого розгону Майдану і розстрілів учасників Революції Гідності. Через скандальну реєстрацію на Майдані Незалежності напередодні ввечері зібралися сотні людей. Вони вимагали скасувати рішення ЦВК. В Україні останні 5 років не жили і зареєстрованими бути не можуть. З таким юридичним аргументом на Майдан зараз вийшли ті, кого обурила реєстрація Шарія і Клюєва як кандидатів в депутати. На Майдані Незалежності сьогодні мітингували проти реєстрації одіозних кандидатів у народні депутати. Рішення про реєстрацію Клюєва та Шарія Центральна виборча комісія готова переглянути. Зроблять це щойно, матимуть документи, які підтверджуватимуть екс-глава адміністрації Януковича та відеоблогер дійсно не живуть в Україні останні 5 років. Верховний суд поставив в цих питаннях крапку, знищивши всі наші докази. Ми не маємо жодного іншого виходу, діючи в рамках чинного законодавства і з тими рішеннями, які є, як реєструвати даних кандидатів. Це повноваження ЦВК, там також є ще колізія певна у законодавстві. Вона може розв'язуватися при інших спорах. Тому скажу єдине, що ЦВК повинно було виконувати рішення суду. Як суд сказав, продовжити розгляд. А результат, за результат вже я не коментую. Це вже ЦВК. Нещодавні протести на Майдані, як і протести студентів у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, а також поблизу адміністрації президента України, демонструють, що громадянське суспільство є енергійним і готовим захищати країну. І в ситуації, яка склалася в Україні після президентських виборів і яка неминуче буде складатися після парламентських, це не просто його право, це обов'язок, це один з найважливіших важелів для збереження держави. Тому що коли електоральний важіль використовується не для створення ефективної сильної влади, а для посилення позицій популістів і пройдисвітів, для створення у суспільстві атмосфери хаосу і недовіри, врятувати країну може тільки перманентний протест. Естественно, надо четко понимать, что делать на Украине и вообще, как в будущем она может развиваться. Спонтанна акція, протест, реакція на те, що ЦВК зареєструвало Андрія Клюєва і Анатолія Шарія кандидатами в народні депутати. Ми не погоджуємося з тим, що російські пропагандисти та прихвостні Януковича, які прислужували його режиму, можуть балотуватися у Верховну Раду України. Це попереджувальна акція. Ми хочемо показати Центральній виборчій комісії, що насправді рішення Верховного суду було скасувати рішення про нереєстрацію цих двох кандидатів. І це не означає, що потрібно їх зареєструвати. Відбувається справжній реванш. Люди проросійські абсолютно, наприклад, такі як Медведчук, а також Портнов, Клюєв, Шарій і так далі, російські сили беруть реванш. Те, що ми бачили рішення ЦВК, це абсолютно не юридично, тому що люди реально не жили 5 років в країні. Ми бачимо, що ситуація, коли їх приймають для участі в виборах, що це вже дуже тривожні дзвіночки. Тут відбувається мітинг щодо того, що Шарій, який тоді ще був російським пропагандистом, він тут 5 років не прожив. І це цікаво. Ви будете стояти до кінця до сьогоднішньої акції? Так. Те, що відбувається в країні, від того, хто йде до Верховної Ради, хто йде на вибори. Я втомилась те, що Медведчук скуповує увесь простір в Україні. Я втомилась, що влада бездіяльна. Я втомилась від того, що усі, хто приходять до влади, обіцяють багато, а починають робити комусь, що заманеться. Ми бачимо, що проблема країни аж ніяк не тільки в недосвідченому президенті, аж ніяк не тільки в його команді, у представників якої нерідко діаметрально протилежні уявлення про майбутнє України. Проблема країни у неефективних інституціях, які часто-густо працюють не на її інтереси, а на інтереси олігархів і чиновників з домайданного минулого.
Українських суддів призначив не Зеленський, але слабкість, недосвідченість і некомпетентність президента дає їм можливість встановити в країні режим судового свавілля. Кандидатів ЦВК пропонував не Зеленський, але прагнення членів комісії потрапити в новий, до кінця незрозумілий мейнстрім змушує їх ухвалювати парадоксальні з точки зору навіть не права, а звичайних фактів рішення. А тепер тільки уявіть, який хаос почнеться в країні після парламентських виборів. Скільки Остапів Бендерів з депутатськими значками, скільки наспіх знайдених нових облич з найближчого району захоче використовувати нові можливості, щоб життя у них вдалося. Перешкодити цьому сповзанню країни до некерованості, хаосу і реваншу проросійських сил можна тільки контролем і протестом. При цьому контролі протест можуть запобігти необхідності чергового національного повстання, яке може виявитися згубним для держави і призвести до втрати чергового регіону на сході країни. Потрібно розуміти, що сьогодні українці мають справу зовсім не з режимом Януковича, у представників якого були зрозумілі й чіткі уявлення про архітектуру влади і її орієнтацію на Кремль. Українці мають справу зі слабким керівництвом без будь-якого розуміння власних намірів, дій і планів. По суті, з порожнечею. Цю порожнечу дезорієнтованої держави кожен намагається заповнити як може. Подивіться на дії реваншистів – від купівлі каналів до реєстрації на виборах. А завдання українського громадянського суспільства за допомогою консолідації і перманентного протесту – заповнити цю порожнечу українським змістом. Вони не пройдуть. Сталося просто так, що фактори, які не були вирішувані протягом останніх 5 років, накопичились, і просто вони як масив прорвали греблю, яка стримувала хоч якимсь чином. А при всій моїй абсолютній нелюбові до колишнього президента, деякі, знову ж таки, зовсім невеличка кількість речей, йому вдавалося стримувати. Але як тільки він відійшов, як тільки цей процес пішов вже на повному ходу, безконтрольно, безсистемно, я би як почав просто заполоняти всі ніші від інформаційних до політичних, то зараз виходить, що президент у нас фактично самоусунувся. Коментарів немає, контролю немає, вони всі зайняті передвиборчою кампанією. Вони навіть сьогодні не примудрилися, президент не примудрився надолужити депутатів, зайти в Верховну Раду, розглядати виборчий кодекс. Де президент, який говорив про те, що прийме виборчий кодекс за пропорційну систему відкритими списками? За старим законодавством. Тобто бісить те, що ця купа проблем, на яку говорив новий президент, буде вирішена і не вирішує. А найбільше бісить те, що люди, за якими, вибачте, Цугундер тюрма плаче, і причому щонайменше років на 15-20, вони балотуються, і у них буде недоторканність. І вони знову будуть кришовані уже нинішньою владою. І оце найбільше викликає от відчуття, що громадян знову кинули на поталу і знову будуть робити все, що з ними. І найстрашніше, це те, що нас просто віддадуть Росії на розірвання. А що з цим робити? Насправді залишається два простих варіанти. По-перше, треба не зменшувати градус суспільної ваги. Тобто, відповідно, треба відповідно протестувати, треба натискати громадським чином, говорити про це питання. І друге, треба на виборах приходити і голосувати. Тобто тут для громадян, які не мають можливості і реалізувати свої політичні амбіції, треба тиснути на органи влади і голосувати. Але голосувати відповідно по розуму і по совісті. Це найпростіший рецепт, що треба робити. Дякую. Як звати вас? Мене звати Артем. Працювати на зміцнення України можна не лише протестом. Хоча це також надзвичайно важливо. Є люди, які роблять величезний внесок у розбудову країни через мистецтво. Одна з таких – Тетяна Коновал, яка взяла за мету відродження українського писанкарства, відтворення старовинних писанок. Основні матеріали – це майстер-класи, дитяча студія писанкарства, авторські писанки. Ми радимо підписатись на її YouTube-канал. Посилання залишаємо в описі до цього відео. Не забувайте висловлювати свої думки в коментарях під матеріалами OMTV.ua.